Привіт! Я Юлія Баткіріна, це мій блог «Літеранок». І сьогодні, замість ранкової кави, ми спілкуємося зі Світланою Уславською, яка привезла до Харкова презентацію книги «Півмісяць, хрест і павуть». Я зрозуміла, що я вже читала твій репортаж колись давно, не запам'ятавши, чий він. Це було... В цьому домі немає їжі. І це була вже Туреччина тоді. Цієї книги, так розумію, ще не існувало. Півмісяць, хрест і павич. Ну, півмісяць і хрест в контексті Туреччини, я розумію, а павич? Тут це такі три символи. Це насправді в назві книжки три релігійні символи. Півмісяць, зрозуміло, символізує іслам, хрест – християнство, а павич – це птах, який священний образ єзидів. Це така релігія, і про цих людей також є в цій книжці. І вони, у них є якби, священний янгол, який вони зображають його у вигляді цього птаха. І тому тут третій тут павич. І подорожі до Месопотамії. В назві немає Туреччини. Це теж питання, чому. У мене є відповідь. Я не хотіла якби, давати таку претензію на те, що ця книжка розкриє все про Туреччину. Ось. І тому це подорожі до Месопотамії, але водночас воно трохи міфологізує цей регіон. Тут багато про схід Туреччини. Схід Туреччини – це вже трохи Месопотамія. Хоча справжня така Месопотамія ключова десь в Іраку, але ось так є. Просто в цій книжці дуже багато про все турецьке різноманіття. Тих людей, які там живуть релігійно, чи етнічно, чи різноманіття поглядів, про іншість, і тому назва така, вона це віддзеркалює. Ну, але назва все-таки відсилає до релігій, а я так розумію, тут не тільки про віру, про розбіжності, не тільки релігійні. Абсолютно, ні, не тільки релігійні, розбіжності є, тут є релігійні, чи етнічні, чи світоглядні, але назва відсилає просто до релігії, тому що для значної частини людей, там, про яких я писала, релігія – це теж їхнє визначальне. З єзидами відбулося теж трохи пов'язано з волонтерством. Я працювала 2 тижні в таборі для біженців в цьому і викладала там англійську для дітей. Там у них була така школа, така вони зробили у вагончиках, та, бо діти, які постійно там живуть, мусять якось навчатися. Просто справа в тому, що поїхати взагалі на схід Туреччини звісно, можна і просто, але справді заглибитися от і побачити, як відбувається життя в таборі для біженців, це не зовсім просто. Так, в такі звичайні табори не пускають, вони там, наприклад, огороджені, і туди навіть просто не зайдеш. І тому це був шанс, власне, побачити. Про хрест. Про павича ми вже поговорили. Про хрест тут є кілька репортажів. Один, принаймні, є, навіть 2. Про християн, які в Туреччині теж є іншими. В тому сенсі, що вони не є ідеальними громадянами Туреччини, вони не є мусульманами, мусульманами-сунітами. Якби вони цим відрізняються, і це ускладнює якимось чином їхнє життя. Тут є репортаж про вірмен, і він пов'язаний з цією столітньою історією вірмен після того, як у 1915 році відбулося це, те, що вірмени називають великим злочином, тобто геноцид, та вірмен в Османській імперії, хоча і раніше, до 15-го року, там відбувалися події, але 15-те – це так остаточно. Я знайшла просто родину, суто випадково, яка живе зараз в Україні, але в якої, історія якої тягнеться до ось тих років у Османській імперії. І я так розумію, що тут зібрано здебільшого історії про людей, які не є типовими громадянами Туреччини. Так, тут, здається, навіть так в анотації і написано, що щось в тому стилі і написано. Про Туреччину, яка починається за межами традиційних туристичних напрямків. Тут є також сирійці, з якими я говорила в Туреччині, бо в Туреччині є кілька мільйонів сирійських біженців, і це така теж велика група, яка намагається там стати частиною суспільства або не стати, хтось хоче виїхати, але багато хто лишається. Тому що вони не можуть повернутися. І вони теж дуже цікаві. Тобто це, тому, власне, це не книжка, яка би могла називатися там, про сучасну Туреччину, все, що ви хотіли знати. Але вона, я кажу, що може бути таким альтернативним путівником Туреччини. Репортажі з Туреччини, і ти про це говорила в інших інтерв'ю, гарно, принаймні краще сприймаються в Україні, якщо вони зачіпають якісь такі паралелі
з теперішнім нашим сьогоденням, і, власне, в цьому домі немає їжі, де голодують політичні активісти, це дуже схоже. В цьому можна побачити і відображення якихось наших новин, нашої повістки дня. Також я знаю, що люди дуже люблять огляди курортів, коли вони обирають, куди поїхати. А мені цікаво, чого нам бракує, щоб вийти за ці межі сприйняття? Це цікаво. Мені насправді доволі складно стати на позицію людини, яка може відповісти на це запитання, тому що я ніколи не була на таких класичних курортах. І, по-перше, да? По-друге, мені завжди була цікава Туреччина. От просто так. І тому для мене мені складно уявити себе в ролі людини, яка цим не цікавиться. Але з іншого боку, є багато регіонів у світі, які мені менш цікаві, та і тому зрозуміло. Паралелі завжди, якісь схожості, вони дають нам перший поштовх до того, щоб чимось зацікавитися. Ось, наприклад, історія з протестами, які були в Туреччині в 2013 році на Майдані Таксім в Стамбулі і в Україні, які були на півроку пізніше теж на Майдані в Києві. І це така найяскравіша паралель, вона навіть в назві відображена 5 років після турецького Майдану, здається, називається. Тому що так само, як і ми в Україні, так само, як і люди в Туреччині, вони міряють події останніх там 10 років словами до Майдану і після Майдану. От у них є точно такий вислів, і це цікаво, тому що для них оці події 13-го року, вони були дуже таким важливим, переломним якимось моментом, і для нас так само. Але те, як розвивалися події в Україні після Майдану і в Туреччині, відрізняється, але є оцей такий точка переходу, після якої щось змінилося безповоротно, щось стало краще, щось пішло кудись розвиватися, щось стало гірше. І це така, напевно, найближча паралель. Яку найважливішу думку ти винесла з цих подорожей? Основної думки і моралі немає. Ну, справді, думок може бути багато. Я для себе дуже багато зрозуміла, як працювати над репортажами. Тобто кожен раз, їдучи, я робила якісь помилки, дуже дурні чи складні помилки. Кілька днів в одному місці спілкувалася з різними людьми, щоб написати репортаж. І ці люди були справді різні, тобто серед них були внутрішні переселенці, були там вчителі, були якісь ще активісти, були представники міськради. Це були різні люди, так мені здавалося. Але потім я повернулася додому і зрозуміла, що вони представляють всі одну сторону конфлікту. Головна думка, яка мене постійно супроводжує в цих поїздках, те, що світ великий і дуже цікавий, і його дуже цікаво пізнавати. І це для мене така мотивація, яка мною керує. Тобто в мене якесь внутрішнє бажання їхати, дивитися, говорити з кимось і розповідати. Я знайшла ще один твій репортаж, який я читала до того, як з'явилася ця книга і взагалі з'явилася ідея зробити інтерв'ю. Це репортаж про вибори в Міловому, Луганської області. Він такий теж дуже сильно про людей, про якісь там побутові подробиці, не тільки про вибори, ну і про цю частину України. Цікаво, ну ніколи не було ідеї розповідати про українців за кордоном. Ну чому ні? Я намагаюся якось себе спонукати частіше писати англійською. Це такий виклик, бо це доволі складно дається. Хоча я можу спокійно говорити англійською, але письмо – це щось інше, коли там якусь думку намагаєшся провести через текст. І якось я сформулювала для себе таку формулу, що я розповідаю українцям про світ і світові про Україну. Це така логічна формула, тобто я дійсно можу розказати про якісь українські реалії для західних видань і писати є сенс про Україну там англійською мовою, тому що про Україну я справді знаю. З Мілового я насправді дуже люблю цей досвід. Це не був репортаж про конкретно вибори ці, а це був про настрої людей, які жили там, на російсько-українському кордоні, в цьому розділеному містечку. І що вони думали, і, звісно, воно таке химерне там все. Мені здається, взагалі українські журналісти, журналістки мали би більше писати для західних медій, тому що ну, ми можемо розказати про себе і про те, що в нас відбувається власним голосом. Це краще, ніж ми віддаємо наш голос тим журналістам, які приїжджають до нас і записують з нами інтерв'ю. Да? Ми в цьому випадку такі трохи як об'єкти. А коли ми власним голосом це розказуємо, ми суб'єкти, і це... Ну, ми таким чином можемо подолати дуже багато стереотипів, які є про нас, а вони є, тому що і російська пропаганда в Європі доволі потужно працює. А
Мені здається, що не так багато в Україні людей пишуть саме англійською і розповідають, що відбувається, особливо зараз. Можливо, це було там років 5 тому більше, але зараз... Хоча є проекти, які говорять англійською мовою про Україну, є, але мені завжди хочеться більше. Останнє питання блогу «Літеранок» для всіх однакове, завжди. Воно таке. Процитуй, будь ласка, щось з української літератури, сучасної, несучасної, якийсь рядочок, чи там чотири рядочки строфу. Це може бути проза, поезія, будь-що. Ого, прозу я точно не процитую, ну бо це нереально. Але я колись знала чомусь дуже багато віршів Сергія Жадана, і я згадую його вірш. І не знаю, він такий дуже маленький, вулиця Ганни, здається, він називається. Зараз я пригадаю. На розі Ганни гаснуть ліхтарі, напружено зависнувши вгорі, поволі обертаються сузір'я довкола неба, ближче до землі, де на дахах висить пташине пір'я. На вулицях лишиться німота, дбайливо оминаючи міста, я відчував перепади, напруги. І зараз я думаю, що може це вже інший вірш, бо вони в мене зливаються в один. Але перші чотири рядочки точно були з цього вірша.